И это получается уже с какого дня вы вышли? 24 серпня. 24 серпня, то есть в День независимости начали, да? А планируете дойти когда? В среднем месяц. Если 25 км в день, то будет ровно там 30 дней. Если 30 км в день в среднем будет постоянно, то 25. То, ну, от 25 дней до 30, я думаю, где-то так зайду. Тяжковато, да? Я бы не сказал. Не, нормально, 30 км в день. А это коли йде, ну, вища мета, для чого ти це робиш, і заради кого ти це робиш, заради там, ну, України, заради хлопців. Да, заради, спасибо большое, заради тих хлопців, які вже на небі, щоб підтримати їхніх дітей, сім'ї, щоб нагадувати, заради кому і заради чого ми маємо мирне небо, то я, власне, це намагаюся постійно підкреслювати, казати. Згадувати в молитві, в пам'яті, тому що дуже багато людей не цінує того, з чим стикаються хлопці. Я був багато разів, ну не багато разів, я був кілька разів на передку, передавав і речі, і машини я зібрав кошти. А де ви були? Ну, Путине, Піски, в Щастя. О, я в Щастя був. З Айдаром, до Айдару. Так само були. На Луганську ТЕС не заїжджали? Ти були в Станиці? А, в Станиці саме? Ні, я на саме Луганську ТЕС. Там воно видно також, так, здалеку. Ну, це ж рядом, там зовсім рядом.